Представляє вашій увазі поему Степана Руданського Омирова ільйонянка» Переспів Гомерової ілляди. У перекладі Руданського ахітців і троян представлено як запорозьких козаків і польську шляхту, замість володарів виступають гетьмани і отамани, замість жерців попи, замість героїв лицарі, замість колісниць теліжки, замість скіпетрів ціпки, замість келегів миски, замість лір і флейт кобзи й бандури, замість хлайн і хітонів свити й сорочки і так далі. Очевидно, Руданський тут запозичив ідею з Енеїди Котляревського, в персонажах якої схрестилися риси античних героїв та українських козаків. З листа Степана Руданського 1869 року до читачів журналу Правда. Зайнявшись дечим Другим з 1864 року, я такий покинув свій перевод Іліади. Тепер же, виправивши первою пісню, передаю її на суд землякам моїм. Подобається їм, то коли вони захочуть, а мені Бог віку продовжить, я на ходу двох літ можу її виправить і поставить цілую Іліаду. А ні, то я можу й тим бути радий, що небагато часу потратив на переводі. Я навпереджаю земляків моїх, що я всі грецькі слова й імена читав і переводив так, як їх читали й читають грецькі наші попи, а не так, як їх читали й читають німці, себто літера бета за наше В, літера тета за наше вти. У нас на Подолі, коли я учився в сільській школі в 1840 х годах, читалось втавор, втамар, втома. Так же само читається тета і по той бік збруча в галичині. Літера ета за наше и, альфа-йота за наше «ї», омікрон йота, епсілон йота за наше і. Перед самогласними спочатку слова я так само не клав ніколи німецького га. Бо його знайшли для нас лишнім і первії переводчики наші Кирило та Мефтодій. Що ж до розміру, то я більшу половину 1862 року бився з сею первою піснею, перекладаючи її і на гекзаметри, і на різні розміри наших дум та пісень, і кожний раз під кінець цієї пісні доходив до того, що узятий розмір мій не годиться. Напослідок, взявши собі в думу, що Омира при довгім розмірі гріх і доповняти лишніми словами, а при короткім розмірі декотрі придатні Омирові слова під нашу мову не підходящі, не гріх і пропустити або замінити їх нашими короткими підходящими словами. Я в кінці 1862 року попробував оцей короткий розмір, і він таким видався легким, що я в кінці 1863 року. Пройшов увесь дословний перевод Іліади. Розмір сей, як він непростий, а його наслухатися можна і в приказках ігрових, і в приспівках колискових, і в піснях звичайних, веселих і сумних, і такий розмір якраз і годиться для переводу омирової мови. Пісня перша «Повітра, гнів, Про гнів співай співо, Пільєнка Ахілла, що тьмущіє болі на славна Ахеїв, що много душ сильних провалив у невид, а трупи розкидав на добич собакам та птахам усяким. Так дієві хтілось, як тільки незгоду у себе підняли, і цар Атрієнко. І дивний Ахілло. А хто ж із богів їм надав розійтися? Син Літи та Дія. на царя, озлившись, він на ціле військо наслав злую неміч, що цар Атрієнко хриза обеславив. бо піп той приходив до суден Ахейських визволяти дочку, і дари приносив, і шлик Аполлонів держав перед ними з ціпком ще розлотим. і усіх прохав він. Та більше прохав він царів Атрієнків. О, ви, Атрієнки, і ви всі Ахеї, Хай же вам оліпські поможуть забрати Прямо місто і додому вернутись. Дайте мені дочку, та прийміте дари Із-за Аполлона, дієвого сина. І всі, які були, радили Ахеї, Попав шанувати і дари прийняти. Тільки Гамемнону не помислі було, він зле його справив, ще й грізно промовив Щоб я тебе, діду, не бачив край суден, ні сьогодня знову, ні взавтра заново. Ціпок тобі Божий і шлик не поможе. Я її не пущу, поки вона у мене. В далекій Аргеї краси не позбуде. Мої хуста ткучи та зо мною сплючи. Іди ж. Не гніви нас, коли жити хочеш. І старий затрясся і послухав ради. Пішов понад берег Ревучого моря. І, одаль зайшовши, старий помолився Царю Аполлону, літиному сину. Очуй, сріблолукий, що хризу обходиш, та кіллу святую, ще й те не домрядиш. І за красу храмів тобі преподобних. І затлусті стег на воловій козині. Вчини мою волю та за мої сльози отплати данаям твоїми стрілами. Мовив, і старого Аполлон послухав, і гнівний спустився з вершини олімпу, взявши лук на плечі та критую тулу. І на плечах стріли брязком брязкотіли, а він подвигався до ночі подібний. Сів подаль суден, та як стрілу кинув, аж бренькіт ударив От срібного лука. І спершу напав він на собак та мулів, потому й на військо, стрілу налучивши, вдарив і вогнями костирі палали. Дев'ять по постану сипалися стріли, в десятий Ахілло оповістив раду. Його надовмила і рабіло плеча. З жалю по Данаях, що так помирали. І тільки всі люди докупи зійшлися, устав і промовив скорохід Ахілло. Тепер, Атрієнку, одно нам бурлакам осталось Тікати, поки живі будем. Бо війна й повітра ні вечать Ахеїв, Но давай питаймо віщуна якого Попа чи Сновиду, бо існе од дія, щоб знати, чого так Аполлон озлився. Чи за брак приносів, чи брак обітниців, чи, може, він лою із баранів хоче, та із добірних і нас порятує? Промовив і сів він, по ньому піднявся Калхас Хтесторенко, найлучший Сновида. Він знав, що й тепер є, і що буде, й що було, і судна Ахейські привів до Ільйону. Все віщ бою тою, що от Аполлона. Ото він подумав та й став говорити А хочеш, Ахілле, усю правду знати про гнів Аполлона стострілого бога, то я тобі й скажу тільки покленися, що словом і ділом за мене обстанеш. Ображу я, може, такого аргея, що його шанують хоробрі ахеї, а гнів володаря підданому горе, бо хоч він на той день і гнів занехає. А все злобу має, поки не докаже, що на серці в його, так каже, поможеш. В одвід йому мовив скорохід Ахілло Звіряйся, будь певний, кажи Божу волю. Клянусь Аполлоном, що йому молячись, Данаям ти волю божу відкриваєш, що, поки живий я, ніхто із Данаїв при кораблях чорних на тебе калхасе руки не наложить. І сам гамемнон цар, що в нас на сю пору далеко найлучший. І звірився й мовив віщун справедливий. Не за брак приносів та брак обітниців, но за того хриза, що цар обеславив, не отпустив дочки, та не прийняв дари, Стострілий дав лиха і буде давати. І не ранше руку тяжкую одійме, Як отдамо дочку без викупу й дару. І святі приноси принесемо в хризу. тоді тільки можем прощенними бути. Промовив і сів він. По ньому піднявся сумний Атрієнко, Ганемнон Володар. Запалили гнівом його думи чорні, очі його стали до вогню подібні і, зирнувши грізно, мовив до Калхаза. Ніколи ж, паскудний добрати не мовив. Тобі тільки мило злеє віщувати. До ніколи ні мовив, ні діяв, Та й тепер, Данаям, видаєш за Боже, що ніби стострілий зате чинить болі, що багатих дарів захризів нодіву не схотів я взяти. Та дарма, що хочу, її в себе мати, І над клітем Нестру я її волію, Дарма що хороша, І ростом, і видом, і розумом, і ділом. Я її отпущу, коли треба того. Халют здоровіє, як гинути має. Тільки мені зараз дайте нагороду, щоб мені одному без неї не бути, бо бачите ви всі, що я свою трачу. От до його мови вскорохід Ахілло. Гордяго ж теперва, скуп'яго. Перва Яку ж надгороду візьмеш ти в Ахеїв? Іще в нас не видно багатства чужого, що з городів мали, та й пороздавали, і знов, брати, з люду якось не годиться. От де її Богу, а тебе затеє втричі та в уважать Ахеї, як дій їм покаже трою звоювати. В одвіт йому мовив гамемнон Володар Нехитри Ахілле, хоч ти дуже змисний, мене не обманиш і не перевіриш, Хочеш щоб самому мати надгороду, а мені не мати. Та й отдати ти радиш. Хай таки Ахеї дадуть надгороду, та ще й до сподоби і ціни одної. Не дадуть, так сам я візьму надгороду У тебе в Аянта або в Одессея. І той попонудить, до кого я прийду. Но про це є лучше послі поговорим. А тепер спустімо корабель на море. Гребців одберімо, положім приноси та введімо в нього хризівну хорошу. А хай хто із старших отаманом буде Аянт і Доменій, чи Одиссей мудрий, чи ти, Пільєнку, зі всіх найславніший, Щоб нам ублагати стострілого бога. До нього ж Ахіло зневагою мовив Безстиднику бридкий, кориснику тяжкий. А хто ж тепер буде твої ради слухать і йти до походу чи ворогів бити? Та ж не сам я взявся з троянами битись, причини у мене битися не було, волів моїх коней вони не займали, їх хевті хліба не спасали, бо гаразд багато на межі меж нами морів голосистих і горбів тінистих. Но я за тобою пішов аж до трої За честь мене лая. І твою, псовидо, для твої ж користі, а ти не вважаєш, Ще й ту надгороду хвалишся одняти, що за мою працю дали мені Ахеї. Та ж ми надгороди рівної не мали, отколи Ахеї напали на Трою. Більшу долю бійки мої несуть руки, а прийде роздача, то ти береш більше. А я і малеє залюбки прийнявши, Одходжу до суден, бійкою стомившись. Так піду ж я в хефту. Гаразд мені лучше одійти додому з суднами своїми, аніж тут для тебе скарби добувати. В одвід йому мовив гамемнон Володар Утікай, байдуже, коли думку маєш, не прошу остатись. Є у мене другі, що мене шанують, і сам дій премудрий. А ти мені гірший за всіх отаманів. Бо з тебе всі сварки та бійки та війни, хоч ти й храбріший, так то небо дало. ж свої судна, бери й дружину. Рядь у мірмідонів, проте я не дбаю. А ти хоч і злися, а я тобі скажу як Аполлон хоче хризівне у мене, то я її пущу з дружиною свою. Но за те я візьму врисівну у тебе. Сам так і знаміту, щоб ти те я відав. Наскільки я старший, та не смів і другий зо мною рівнятись, супротив ставати. Мовив, і Пільєнку тяжко дуже стало, І серце у грудях забилось надвоє, чи меч, ухопивши од лівого боку, порубати челядь і враз Атрієнка, чи серце спинити і гнів залишити? Аж поки він думав думкою про теє та добував меч свій. Надійшла паллада, а її післала і рабіло плеча, обох одинако жаліючи серцем. Вона за ним стала, за волосся взяла, Видима йому лиш, а другим нікому. І він здивувався і враз обернувся, побачив паладду і блиснув очима, і крикнув, і мовив бистрими словами Чого ти ще, дочко, козокрита дія? Чи прийшла побачить кривду Атрієнка? Но я тобі кажу, і то певне буде, що він через гордість живо таки згине. Аж йому сказала сивока богиня. Прийшла я Ахіле, щоб тебе спинити, а мене післала і рабіло плеча, обох вас, однако, жаліючи, серцем. Зупинись, Ахіле, меча не витягуй. За словами, хочеш ганьби на пропале. Зате тобі скажу, і то певне буде, ти колись отроє стільки будеш мати, за кривду оцюю, тільки нас послухай. І до неї мовив скорохід Ахілло. Озлився я тяжко, та треба обох вас, богине, послухать, так воно годиться. Бо хто богів слуха, того й вони чують. І опустив руку на срібною ручку, всунув меч піхову. Паллади послухав, і вона і знову пішла до Олімпу, до батька, до дія і до всіх небесних. Но Піль'янко гнівний таки не спинився і став Атрієнка словами ганьбити Псячі твої очі, оленяче серце, ніколи ти з людом не ходив до бою, ніколи і засід не робив із нами, бо це тобі бути смертею здається. Гаразд, Тобі лучше постану Ахейським одіймати дари в того, хто перечить. Царю людоїде, Плохі твої люди, а твоя б неправда останньою була. Но я тобі кажу і страшно кленуся. Кленуся ціпком сим, що листя і лозів ніколи не зродить, як от пня звалився, бо от міді листя і кора опала. У нього в долонях носять у ахеїв судці та гетьмани От бога на Великася клятва, що колись Ахіла всі люди ахейські забажають мати, бо сам ти не зможеш стати у пригоді, як много їх стане от Ектора гинуть, і сам ти от злості серцем поболієш, бо колись зневажив лучшого з ахеїв. Мовив і ціпком тим, цвяхованим злотом, об землю ударив і сів, замовчавши. Сів і Атрієнко. Аж от підійнявся Нестір Меломовний, Говорун пілійський. Мова його була солодша от меду. Він бачив очима, як два покоління люду перемерло, що з ним таки жили в багатому піллі, і вже третім рядив. Ото він подумав та й став говорити Оце тяжке лихо спало на Ахеїв. Оце звеселиться прям його діти, і другі трояни серцем ізрадіють. Як тільки почують, що ви посварились, первії з Данаїв на війній на раді. Послухайте, милі, ви ж іще молодії. А мені лучалось із кращими мовить. Та й то мої ради таки не цурались. Таких я не бачив, та вже й не побачу, як пірихтій сильний, деривант отаман, кіней із ексадом, поліхвім небіжчик, або Хтис Ег'єнко, рівний до безсмертних. Сильніші то були з надземного люду, сильніші то були, сильніше ми й бились, звірів горохижих і тих стеребили. І з ними я мовив, біли приходячи, кликали, бувало, то я й приходив, і бував на війнах. Їх без цього сього люду, що тепер на світі, ніхто не подужав, а й ті мої ради слухали, бувало. Слухайте ж і ви так, бо слухать годиться. Ані ти, будь ласкав, не бери дівчини, но остав прийому, як дали ахеї, ані ти, Пільєнко, не переч цареві, бо такої честі та слави оддія другому цареві мати не лучалось. Ти тим хоробріший, що мати богиня, но він заможніший. Він підданих має. Стихни ж, Атрієнку, а я вже Ахіла й сам заспокою, бо з його ахеям. Велика підмога на бійках буває. Аж до його мовив гамемнон Володар. Так то воно, діду, по правді ти кажеш. Та сьому захотілось бути переднішим всі ми володіти, всі ми заправляти, всі ми верховодить, но я не позволю. Коли його сильним боги учинили, то вже й ругати йому дозволяють. Но тут його мову перервав Ахілло. Та мене б назвали хирним і нікчемним, якби я все зносив, що ти кажеш тільки. Верховочким другим мною не знучайся, бо я тебе більше слухати не буду. Друге тобі скажу і вбий собі в пам'ять. Но я ні з тобою, ні з другим не буду за дівчину битись. Беріть, коли дали, но з других маєтків, що маю я в судні, не візьмеш нічого мимо волі мої. А тільки попробуй, так хай люди знають, що кров твоя чорна порати, що бризне. Висварились добре, тоді й повставали, і раду кінчили край суден Ахейських. Пільєнко із військом та Менітієнком пішов к своїм суднам до свого наміту, а той же судно опустив на море, гребців узяв двадцять, положив приноси. Посадив із ними хризівну хорошу і їм отаманом вибрав Одиссея. Тільки вони сіли та морем поплили, зараз Атрієнко звелів обмиватись, і військо обмилось, бруд у море злило, склало Аполлону сотенні приноси, воловій козині край берега моря, і гар аж до неба з димом піднялася. Так чинило військо. Нога Мемнон злосний не забув про теє, чим він похвалився, і мовив талхтиву, та ще й Евревату, своїм таки щирим кликунам і слугам Підіть до наміту Пільєнка Ахілла та візьміть у його врисівну хорошу. А не дасть. Так сам я візьму її в нього, з чернію, прийшовши, тоді гірше буде. Так і отпустив їх, та ще й погрозився, і слуги на раді пішли понад море, прийшли до намітів, суден Мірмідонських. А Хілло в ту пору сидів край наміту та чорного судна, глянув і смутився. Змішались і слуги, князю поклонились, Стали й не питають, нічого не кажуть. Аж він догадався і сам до них мовив. Не бійтеся віщі дієві і людські. Не ви мені винні, венгамемнон цар, що казав іти вам по Врисівну Діву. Піди ж, мій патрокле, виведе їм діву та дай їм одвести. Се нам свідки будуть і в богів щасливих, і в людей смертельних, і в царя лихого, коли нужда прийде, що я запоміг їм при лихій годині. Пропащиї думи з ума його звели. Він не може звести заднього з переднім, щоб його Ахеї билися здорові. Мовив, і Патрокло вчинив його волю, вивів із наміту врисівну хорошу і віддав їм вести, і вони пустились до суден Ахейських і дівча повели. А Ахілло сплакав, одійшов од війська, сів над сивим морем. На хвилі дивлячись, і к матері мовив, руки простягнувши. Матінко, безвічним ти мене родила, так хай би олімпський дій високогрімний, хоч слави сподобив, а то нема й того. Мене обеславив гамемнон Володар. Він одняв од мене мою нагороду. Так Ахілло плакав, і в глибині моря вчула його мати край батька старого. І живо і млою виступила з моря, впоруч коло його з плаканого сіла, руками обняла, мовила й питала, чого плачеш, сину, що з тобою сталося? Розкажи, не тайся, хай обоє знаєм». Аж Ахіло з плачем до неї промовив та знаєш ти добре, що тобі й казати. Були ми у хтиві, місті Етевона». Місто ми узяли, все позабирали, і все де Ахеї самі поділили, а Хризову дочку дали Атрієнку, а Хриз був у хтивах попом Аполлона. Він і прийшов було до суден Ахейських, дочку визволяти, і дари приносив, і шлик Аполлонів держав перед себе з ціпком ще розлотим. і усіх прохав він. Та більше ж прохав тих обох Атрієнків. І всі, які були, радили Ахеї попав шанувати і дари прийняти. Тільки Гамемнону не непомислі було він зле його справив, та ще й пригрозився. Старий образився, і його молитви Аполлон послухав, бо любив старого вдарив по Аргеях лютою стрілою, і люди ахейські мерли без устанку, і стріли усюди по стану літали. Віщун... І сказав нам волю Аполлона, А я й порадив бога облагати. За се Атрієнко на мене озлився, скочив, погрозився, і те є вже сталося. Її вже у судні чорняві ахеї повезли у хризу з божими дарами. А оце недавно кликуне у мене і врисівно взяли що дали Ахеї. Та коли ти можеш заступись за сина, іди до Олімпу та моли там дія. Як ти йому словом або ділом мила, чував, я, бувало, як ти похвалялась у батьковім домі, що якось кроненка, ти одна з небесних і порятувала, як його в'язати олімпійські тіли палада ахтина, посидій та іра, ти його богини не дала зв'язати, ти його сторука на Олімп зазвала, що зветься Вріаром, а в людей Егеєм, і силою кріпшої зарітного батька. Він коло кроненка сів і забавлявся, і ті побоялись, і вже не в'язали. Так ти пригадайся, обійме коліна, та проси нехай він поможе троянам, аж до моря й суден прогнати Ахеїв. Хай би всі Ахеї царя докоряли, і сам Атрієнко Гамемнон Володар віддав, що зневажив лучого з Ахеїв. Аж до його Хетта мовила сльозами. Навіщо я, сину, тебе згодувала? Коли б ти, мій сину, хоч тут коло суден, пробував без болі, що короткий вік твій, а ти і безвічний, і разом нещасний, в лихий час я, сину, тебе породила, се я до Олімпу сама таки піду, і дієві скажу, так, може, і вчує. Побудь же ти, сину, коло суден, бистрих, з ними не мирися, не ходи до бою. Бо дій оце вчора пішов із богами в океан на учту до чорного люду, і днів через двадцять на олімп поверне, тоді я і піду до дія додому, обійму коліна і знаю, що вчує. Мовила і сина покинула в жарі по тій дівчині, що силою взяли. Одисий тим часом прибув аж до Хризи. Везучи з собою святії приноси, І тільки прибули в глибоку затоку, Враз вони вітрила в судно поскладали, високою щоглу вірвечками зняли, під самою пристань веслами погнали, поспускали котви, судно прив'язали, і самі із судна перейшли на берег і винесли дари Богу Аполлону Перейшла на берег і хризова дочка, і її до храму. Одиссей, довівши, передав отцеві і до його мовив Післав мене, Хризе, Гамемнон, Володар, тобі дочку дати, а богові дари, щоб нам ублагати того Аполлона, що тяжкого смутку наробив Аргеям. Передав на руки і узяв піпрадий, милую дитину, а ті край був вану, поклали рядами святії приноси, руки повмивали. Зливи підійняли, а Хрис помолився, руки підійнявши Учуй, срібнолукий, що Хризу обходиш, Та кіллу святую ще й те не домрядиш, Як учув і важив первую молитву, і народ агейський покарав за мене так і тепер, Боже, вчини мою волю, і не дай данаям марне пропадати. Мовив. І старого Аполлон послухав. Тоді вони взяли, зливи позливали, волів повалили, вбили, обідрали, Оділили стегна, тлущею покрили, Удвоє зложили, нутром перекрили, І старий палив їх і винолив чорне. А хлопці держали рожнип'ятезубій, і як стегна зникли і нутро розпалось, Тоді всі останки нарожне побрали. Попекли дотепно, з вогню повиймали і по тій праці обід спорядили, і там на обіді нічого не бракло. А коли вже добре напились, наїлись, слуги для них пива в миски наливали, усім підносили, усіх частували, І так вони Бога весь день вихваляли, а слуги ахейські весь день йому пісень набожних співали, і він слухав радий. І як сонце сіло, і мрака упала, вони полягали край самих препонів, а як засвітила ясна язірниця, зірниця, вони і поплили к ахейському стану. А тут Аполлон їм подав вітер зручний. Вони щоглу звели, вітрила нап'яли, вітер почав дути в середнє вітрило, і хвиля край носа шумом зашуміла, і судно летіло, і різало воду. А тільки прибули до стану Ахеїв, Вони теє судно на Піски підняли, кріпкі її колоди під його підклали, І самі пустились до своїх намітів. А там, гнівний коло суден бистрих, Сидів Пілієнко, скорохід ахілло, Не бував ні в бійці, ні в славній раді. І нудився тяжко, вдома остаючись, бо йому хотілось і війни, і бійки. Аж тільки зірниця двадцята стала, всі боги безсмертні ішли до Олімпу, і дій попереду. Не забула й Хетта синового жалю. Вийшла таки з моря, пішла до Олімпу, великого неба. Застала кроненка, що сидів особно на самій вершині славного Олімпу, і край його сіла, правою рукою, бороду обняла лівою коліна. І дія кроненка почала благати. Як я колись дію, словом або ділом тобі догодила, вчини мою волю. Та ваш мого сина, він і так безвічний, а його знеславив Гамемнон Володар, він у його вирвав його надгороду, вважає його дію, батьку мі Олімпський, дай Троянам силу, поки аж Ахеї його не вповажать і не пошанують. Довго дій не мовив і не обзивався. Но та як обняла дієві коліна, то так і держала, і знову пристала. Та каже, чи вчиниш, чи не вчиниш волю. Нічого боятись, щоб я уже знала, наскільки я гірша за других безсмертних. І здихнув кроненко і до неї мовив Тяжко, що на гіру. Ти мене підводиш, і що Іра буде зо мною сваритись. Вона й так на мене при богах клепає. Каже, що я поміч подаю троянам. Ну, іде вже живо, щоб Іра не знала. А я постараюсь все тобі вчинити і насикиваю тобі головою. Це в мене найбільша для богів ознака, що все те є вірне, істинне і незмінне. «Нащойно я тільки кивну головою. І повів кроненко чорними бровами, І заворушилось пахуче волосся. В бога над богами, і Олімп хитнувся. І враз по тій мові вони розійшлися. Хетта із Олімпу пішла собі в море, а дій до будинку, і йому назустріч всі боги піднялись, не сміли її ждати. За ким він підійде. Усі повставали. Но тільки що сів він на золоте крісло, а Іра вже знала, що з ним розмовляла хетта сріблонога, дочка Посадія. Вона й напустилась Надія Кроненка. З ким ти, баламуте, уже раду радив? Ти все бачу, любиш задумувать думи, як мене немає, а мені ніколи про те не кажеш, що в тебе на мислі. Аж промовив батько і людський, і божий. Та ти і не сподійся усі думи знати, бо вони для тебе халепою будуть. Що віддати можна, того ранше тебе ніхто не почує ні з богів, ні з люду. Но що я помимо задумати схочу, то ти й не випитуй, і не домагайся. Аж мовила знову і Раволо Кроненку невірний. На що ти се мовив? Я й так не питаюсь і не домагаюсь. І ти, як захочеш, так думати можеш. Мені тільки страшно, щоб тебе не звела хета сріблонога, дочка Посидія. Вона до схід сонця у тебе сиділа і ти кивав знати, що вважиш Ахілла і погубиш многих край суден Ахейських. Нодій хмарогонний до неї промовив Усе ти, не Бого!» Мене зазираєш, сим ти зо мною нічого не вдієш, спротив'єш тільки, тоді гірше буде, може, й кивав я, так то моя воля. А ти, коли хочеш, сиди мені тихо, бо і всі олімські тобі не поможуть, коли я на тебе свої руки спущу. Мовив і здригнула і раволо ока. Сіла, замовчала, серце затиснула. І усі небесні тяжко воздихнули, тоді уже і хвест став їх розважати та став свою матір і ру потішати. Все вже у нас буде паскудне є діло, коли вони згоду за людей почали та богів смутити, пропаде і слава нашого обіду, як зле переможе. Не вчить тебе, мати, но я тобі скажу дію покоритись, щоби він часами знову не озлився, обіду не збавив. Бо він як захоче, то всіх нас із неба разом поспихає, бо він тяжко сильний. Схиляй його мати м'якими словами, то і до нас він буде прихильніший. І з цими словами дав матері в руки подвійную чарку і до неї мовив Як тобі не прикро, знаєш, моя мати, щоб я тебе милу бетою не бачив, жалувати я буду, та не порятую, бо з дієм Олімпським боротися страшно. Колись боронив я, так мене за ногу, як схопив олімпський, та як з неба кинув, то весь день летів я і вже на заході брюхнувся на лімен, ледве-ледве живий, та мене підняли сентійські люди. Мовив і всміхнулась, і рабіло плеча, і взяла от сина подвійною чарку. По тому і другим, почавши із справа, став він підносити солодкий напиток. Аж сміх підійнявся у богів безсмертних, як став кривоногий по хаті кульгатий. Весь день до заходу боги частувались, і їм на тій учті нічого не бракло. Була там і ліра в бога Аполлона, були там і співи, що пісень співали, а коли вже сонце сіло на спочинок, вони розійшлися по своїх будинках. Бо кожному дім свій з дивними цяцьками Вибудував славний і хвест кривоногий, пішов і олімпський до своєї постелі, Да лежав, бувало, коли сон приходив, І ліг, і край нього, іра положилась.